Всім привіт, дорогі друзі! Дніпро-1 зіграє свої вирішальні матчі в боротьбі за Єврокубки проти Спартак Тернави із Словаччини і вже без Олександра Кучера. Але ми сьогодні поговоримо про нового наставника Дніпра-1, де можна дивитися і перший, і другий матч Спартак Тернава і Дніпро-1 в Єврокубках. Також дізнаєтесь, ну і поговоримо безпосередньо про нашого суперника. Розберемо Спартак, подивимося, як вони грали в минулих матчах і що це взагалі за команда, в кого більші шанси на прохід. Зробимо прогноз, подивимось коефіцієнти, друзі. Тому все детально обговоримо, ну і також ситуацію навколо Дніпра-1, всі останні новини в цьому відео. Тому перед початком свої прогнози залишайте в коментарях. Свої думки на рахунок того, хто, можливо, буде головним тренером, якщо ви вже дивитесь це відео і офіційно стало відомо, що вже є головний тренер у Дніпра-1, то пишіть в коментарях. На даний момент, поки я записую це відео, офіційно ще ніхто не став головним тренером Дніпра-1. Тому про це теж пишіть в коментарях. І перед початком обов'язково поставте лайк, підтримайте це відео, щоб якомога більше людей дізналося цікаву і корисну інформацію щодо цього поєдинку. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви в нас перше. Поїхали розбиратися. Ну і починаємо з того, де і коли можна подивитися матч Спартак-Тернава-Дніпро-1. Поєдинок відбудеться на стадіоні Антона Малатинського в Тернаві. В Словаччині взагалі Дніпро-1 дуже легко буде, тому що два матчі прийдуть в принципі в Словаччині. Як ви знаєте, Дніпро-1 і грає теж в цій країні, просто в іншому місці. Вони грають в Кошице, а матч пройде саме в Тернаві. Початок зустрічі о 19:30 за київським часом в середу 23.08. Друзі, матч цей перенесли із-за того, що там дві словацькі команди, хоча у нас теж три команди грають в одному турнірі, в Єврокубках і по факту в один час могли теж грати, як он буде грати Зоря із Динамо. Тому 19:30 за київським часом, 23.08. Дивитися можна, як завжди, в відкритому доступі в Ютубі, телеканал Уніан, також платформа Київстар ТБ. Там теж буде безкоштовно показано цей поєдинок, можете спокійно його переглянути. І перед матчем десь о 18:30 на цьому каналі теж стартує пряма трансляція, де ми будемо обговорювати шанси нашої команди. Передматчова пряма трансляція така буде на цьому каналі, і там ми розглянемо і склади нашої команди, і детально вже ближче до гри зможемо познайомитись з ним. Тому всіх запрошую на пряму трансляцію о 18:30 в день матчу. Давайте подивимось зараз останні матчі команд, особливо Спартака Тернави, тому що вони вийшли до плей-офф кваліфікації Ліги конференцій з сенсацією. Тобто вони є сенсацією. Вони обіграли в третьому раунді кваліфікації польський Лех. Польський Лех по складу, по якості футболістів був вищим за статусом за Спартак, і ми зараз подивимося на склад. Як ви бачите, офіційних матчів у Спартака Тернави дійсно більше. Вони розпочали свою кваліфікацію 07-27, де грали в нічию, програвали в чемпіонаті, потім обігрували 4-1 Ауду, потім у них уже якраз був Лех Познань, де вони програли перший матч 2-1, потім виграли сенсаційно 3-1. І зараз ми теж цей матч затронемо, як команда грає, теж про це поговоримо. І остання гра в них була в чемпіонаті, де вони перемогли свого суперника з рахунком 2-0. У Дніпра-1 ситуація гірша, вони в офіційних матчах уже 4 матчі поспіль не виграють. Ні в УПЛ, хоча суперники, блін, Минай і Оболонь. Ну це реально соромно. І після матчу з Оболонью, як ви знаєте, пішов Олександр Кучер у відставку. Цього всі хотіли, цього всі чекали. Результати, звісно, жахливі. В Єврокубках провал. В чемпіонаті старт провальний проти аутсайдерів по факту чемпіонату. І, звісно, рішення правильне. Хто буде головним тренером? Зараз говорять про те, що буде іспанець Гонсало Гарсія. Йому 39 років. І повідомляється, що з ним, в принципі, можуть підписати контракт ще до матчу. Спартаком, можливо, сьогодні, можливо, вже прям завтра. Подивимося. Хоча говорять, що це не останній варіант. Ще певні варіанти розглядати. Можливо, зі скрипником хочуть домовитись, не знаю. Але якщо що, то поведе, швидше за все, поведе на матч з Спартаком Валерій Городов. Це спеціаліст, якого ви пам'ятаєте ще в минулому році. Пам'ятаєте, коли тільки Кучер прийшов і була кваліфікація, були Єврокубки. Там якраз головним тренером був Городов в матчах Єврокубків, тому що в Кучера не було ще ліцензії для того, щоб проводити на певних стадіях Єврокубків матчі. Тобто проводити команду як головним тренером, тому Городова така ліцензія є, і він буде виконуючим обов'язки, якщо
не підпишуть контракт з якимось чи іноземним, чи українським тренером до матча з Тернави. Тому ось така от інформація поки що зі стану Дніпра-1 по головному тренеру. Ну а тепер давайте порівнювати склади. Дніпрі-1, в принципі, нічого не змінилося. Додалися пару нових футболістів. Бразильця ще одного взяли, Марко Андре, 20 років. Як ви бачите, також там додався, після того, як ми розглядали вже на трансфермаркт Дніпро-1, додався і Біл, додалися Філіппе Пірес, повернувся з оренди, да, і в принципі пару трансферів ще провели, тут ще чомусь числиться Яніс Самаш, можливо він ще команду не знайшов, але його вже немає, звісно, в команді, тому ну, Дніпро-1 десь менше 25 мільйонів зараз коштує за загальною вартістю футболістів, найдорожчий це Піхальонок Бланко, Цваток Гуцуляк, ну і так далі. І нас, звісно, цікавить більше зараз, що таке Спартак Тернава, от наскільки це сильна команда і чому це було сенсаційний результат саме в матчі проти Леха Познань. От бачите, команда всього-навсього там коштує 7 мільйонів 25 тисяч. Це невелика сума, середній вік команди 26,4. Легіонерів, ну фактично 50% в команді, тобто вони присутні, але як ви бачите, по цінах, по якості гравців, можливо вони якісні, але немає тут зірок, тобто можна сказати, що і по стилю гри Спартак Тернава, і по дірковості, ну це Славія на мінімалках, дійсно, це команда от дуже схожа на Славію і по стилю гри, тому що я дивився і огляди певні в матчі за Удою, і огляд матчі проти Лехи Познання в кваліфікації, як Спартак Тернава грала, чесно кажучи, нічого особливого. Можна відмічати тут тільки Келвіна Офорі, це футболіст із збірної Ганни, не знаю чи збірної, але з тієї країни. Дуже небезпечний футболіст, технічний, швидкий, може з дальньої дистанції пробити, тобто є пару хороших легіонерів. Також ми можемо бачити Мілана Рістовський, це гравець збірної Македонії, теж футболіст доволі якісний, молодий, талановитий, центральний захисник Коса в них є. Теж хороший, але ну, бачите, в тисячах, навіть жодного футболіста, який коштував би мільйон, в них немає. Ну і бачите, придбання, вони за гроші фактично нікого не брали, тільки вільних агентів запрошували в свою команду, да, і в принципі особливо не продавали нікого. Тобто, ну, доволі збита така непогана команда. Знову ж таки, якщо переходити вже до матчу з Лехом, як вони грали, то першу гру вони дійсно програли, там голи забивалися в основному або з дальньої дистанції, або при стандартах, при навісах. Тобто це команда, яка дуже добре грає при стандартах, це команда, я маю на увазі Спартак Тернава, дуже здорово використовує помилки в штрафній площі суперника, що вони і робили, до речі, проти Леха. Вони забили в другому матчі відповіді, коли виграли вони 3-1, гол зі стандарту, з дальньої дистанції і гол через себе. Чувак забив третій гол, там був 2-1 рахунок, мало все йти в додатковий час, і Спартак Тернава забиває через себе. Буває таке, можливо пощастило, але блін, ну це був красивий гол реально, от по скріншотах ви зараз бачите. І саме так вони сенсаційно переграли Лех Познань. Тобто, в принципі, вони не стараються володіти ініціативою. Скоріше за все, Дніпро-1 повинен володіти м'ячем. Я не знаю, яка там буде структура гри вже при новому тренеру. Але по якості футболістів, по техніці, і видно було, що Спартак Тернави дійсно є проблеми в захисті, як тільки починали комбінувати футболісти із Леха. Тільки тоді вже певні проблеми у Спартака є. Тому всю ставку треба робити, звісно, на наших технарів. Це Гуцуляк, який може придумати. Це Бланко, це той же Лєдня, в якого хороший дальній удар. Вони теж бояться дальніх ударів. Не тільки, що вони можуть пробивати там, да, і стандарти використовувати. Вони теж цього бояться. Тобто це команда доволі організована, але в неї є певний ресурс і певний, ну, певна стеля, тобто яку вони пробити не зможуть. Тому Дніпро-1 може переграти цю команду. Дніпро-1 є фаворитом цього протистояння, як на мене, з огляду на те, що ми бачимо. Да, гроші не грають в футбол, ми це розуміємо, але з огляду на ті матчі, які грали Спартак Тернава, доволі збита хороша команда, але якщо включити от наших оцих лідерів, якщо включити легіонерів, яких і брали для того, щоб вони творили, для того, щоб вони креативили, і вони дійсно сильніші, ніж ті легіонери, які є в Спартак Тернави, якщо зіграти, ну, на максимум своїх можливостей, Дніпро-1 має проходити цей Спартак Тернаву доволі, не то що спокійно, це буде складно, але має проходити і по статусу, і в принципі по грі. Єдина проблема, звісно, зараз в Дніпра-1 це те, що не забивають форварди. Є Філіпов, є також Ківінда, вони ще й досі не забили жодного м'яча. Це є проблемою, можливо, от якраз зміна тренера, Дніпро-1 зараз піде на користь. І тут навіть не треба буде щось награвати, команда тупо на мотивації буде, за рахунок того, що прийшов новий тренер, буде показувати, ну, більш якісний футбол, тому що реально Кучер їм уже трошки набрид, його стиль футболу в атаці незрозумілий, там, віддай на бланку, він щось придумає, чи Піхальонок там щось вирішить, да, можливо, от якраз іспанець прийде, чи не знаю, чи скрипник прийде, чи хтось інший, ну,
якось урізноманітнить гру в атаці. І це може допомогти, це може дійсно десь встряхнути команду. Давайте подивимось на коефіцієнти на цей матч. На даний момент на Favbet, на перемогу Спартак Тернави конкретно в першому матчі 2.25, на Дніпро 1.33. Ми тут трішки аутсайдери, але на прохід 1.61. Ми фаворити, якщо говорити про двохматчеві протистояння, на них дають 2.3. Да, на нічию в першому матчі 3.55. Якщо подивитись на тотал більше 2.5 в першому матчі 1.99, фактично 2. Ну і на голи, давайте глянемо. Гол Тернави 1.22 оцінюється, наш гол 1.36. Трішки менше, звісно, буде складно грати. І в першому, і в другому матчі, по факту, ми будемо грати два матчі в них вдома. Тому що, ну, вони грають в Словаччині, ми теж. Умовно, домашні граємо в Словаччині, тому і там будуть забиті, заб'ють стадіон вболівальники Спартак Тернави, і нам буде не солодко. Але от ОБЗ, як ви бачите, 1.75, тобто БК вірить, що в цьому матчі, ну, голи будуть. І взагалі Спартак — це не та команда, яка дуже здорово грає в захист. То Лех їм забивав, і Ауда їм забивала. Тобто, скажімо так, є певні проблеми в захисті. Тому, якщо хочете зробити прогноз на цей матч, посилання в описі і закріпленому коментарі. Заходьте на Favbet і отримайте при реєстрації 10 тисяч бонусом на перший депозит. Тому скористайтеся такою можливістю. Судитимуть даний матч албанці. Арбітр Юджен Джай, якщо ви його не чули ніколи. Це арбітр, який в Єврокубках провів 11 матчів, в яких показав 54 жовтих, 4 червоних, з них одна пряма, і призначив 5 пенальті з 11 матчів. Тобто, в принципі, така цікава статистика. Ну і матчі за участю українських команд він ще не обслуговував, тому подивимось, що насудять албанці. В будь-якому випадку вару не буде, і, звісно, треба буде покладатися на вміння і професіоналізм цих арбітрів. Головним завданням, звісно, Дніпра 1 – це не зганьбитися в першій зустрічі, тому що ми вже це бачили. Не раз ми це бачили проти Панатінайкоса, коли ми провалили перший матч. Ми це бачили в матчі проти Славії, коли ми теж провалили перший матч. Головне завдання зараз, чи Городова, головного тренера, там виконуючого обов'язки, чи то іспанця, чи то якогось українця, який прийде, головного тренера, коротше кажучи, це в першому матчі не програти. Я думаю, це дуже важливо з точки зору психології, тому що ми, чесно кажучи, от в кожному матчі Дніпро 1 в Єврокубках відразу втрачає шанси, і потім ми стараємось щось виправити. Ми в другому матчі граємо дійсно непогано, але цього замало для того, щоб уже далі якось чи перевести додатковий час, чи переграти свого суперника. Тому будемо надіятися на професіоналізм футболістів, на якусь мотивацію, можливо, гравців, і на те, що, в принципі, всі лідери зможуть зіграти. Це теж дуже важливий момент, на який впливати, звісно, ми не можемо. Якраз один із таких лідерів, я вважаю, нетипових, неявних, можливо, є Рубчинський, футболіст в центрі поля, який дуже активний, дуже видно по ньому, як він б'ється за команду в кожному матчі, так само і в матчі проти Славії, коли він забив з дальньої дистанції. В відборі дуже гарно грає. Тобто це людина, яка від флажка до флажка бігає, і таке враження, що в нього там три серця всередині. Тому будемо надіятися і на нього в центрі, і на Піхальонка, на його теж хороший, з хорошим дальнім ударом футболіст із передачею. Ну і найголовніше — це, звісно, грати в захист якісно, не провтикати перший матч, друзі. Свої прогнози пишіть. Я от ставлю на цей матч, що Дніпро 1 не програв. Все-таки взяв би я тут X2 за коефіцієнт 1.72 на те, що Дніпро 1 виграє або зіграє в нічию. От мій прогноз саме такий, тому що, ну, видно, що ми можемо Спартак Тернаву проходити. Звісно, що Лех Познань показали, що це не завжди так буває, і сенсації вони стаються і в чемпіонаті України, і в Єврокубках, як ви бачите. Але в будь-якому випадку зараз, ну, приклад Ворскли проти Діли Горі, теж команда скромна, але нас пройшла і переграла по грі. Так само от Спартак Тернава переграли, по факту, більш сильніший Лех Познань, і зараз потрапляє, на папері, на більш сильніший Дніпро 1, але по грі ми будемо оцінювати вже саме безпосередньо в перші 90 хвилин, друзі. Тому свої прогнози залишайте, я все-таки оптимістом залишаюся в ситуації з Дніпром 1. Чекаємо вже на початок зустрічі. Заходьте о 18.30 на цей канал. Завтра всіх буду чекати. Будемо обговорювати основний склад оновленого Дніпра 1, скажімо так, без головного тренера, чи то з головним, подивимося. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте наші команди в Єврокубках. І всім до нових зустрічей.